Холодна війна повернулася, вважає генеральний секретар ООН. Антоніо Гутереш визнав неефективність Ради безпеки і підкреслив, що ООН не може магічним способом розв'язати світові проблеми, зокрема у Сирії, де зіткнулися кілька різних армій та інтересів. Я думаю, всі ми тепер усвідомлюємо, що часи холодної війни повернулися. Але є різниця між холодною війною минулого і нинішньою. По-перше, Сполучені Штати і Росія не контролюють усіх, як це було раніше, через те, що є низка країн, які дуже активні у близькосхідному регіоні. Йдеться про Іран, Саудівську Аравію тощо. Тож нині немає двох потужних блоків, які б тримали все під контролем. По-друге, немає механізму, завдяки якому можна було б шляхом діалогу передбачити певні ризики і запобігти їм.